Отже, минула ніч минула напружена. Сили, задіяні в рамках проведення антитерористичної операції, продовжують дотримуватись вимог мов припинення вогню. В той же час бойовики не припиняють своїх протиправних дій, продовжують обстрілювати блокпости та позиції українських військовослужбовців, які виконують завдання в рамках антитерористичної операції. Зокрема, обстріли позиції українських військовослужбовців відбувалися в районі населеного пункту Піски, Нижня Кринівка та ще ряд населених пунктів. Цієї ночі бойовики вкотре спробували штурмувати територію Донецького аеродрому, який перебуває під контролем сил учасників АТО. Ці спроби виявилися марними. Аеропорт, як і раніше, перебуває під контролем сил антитерористичної операції. Як вони штурмують аеропорт? Бо є інформація, що начебто вже хімічну зброю хочуть застосовувати. Що стосується використання... Я перепрошую... Що стосується тих сил і засобів, які бойовики використовують під час обстрілу Донецького аеродрому, то мені відомо, що вони використовують артилерійські системи, ведуть вогонь по території аеродрому за мінометів.